Глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок. Третій президент України Віктор Ющенко розповів, що не вірить у війну з Росією найближчим часом. Про це він сказав в інтерв'ю Каті Осачі у програмі «Світське життя». Ющенко зазначив, що наразі все ж важливо укріплювати українську армію. Переконаний, що найближчі 2 місяці і 20 років на нас ніхто не нападе. Дуже важливо зміцнити нашу армію, але не менш важливо, а можливо більш важливо – зміцнити наш дух. І тоді нам ні Путін, ніхто не страшний, прокоментував Ющенко. Колишній президент України пояснив, що не вбачає якоїсь логіки у російському наступі саме зараз. Я з першого дня кажу, немає логіки. Для того, щоб зараз розпочалася військова фаза по іншому кордону, ніж ЛНР, ДНР, лінії розмежування, немає логіки. Путін і так стріляє по своїх ногах, наголосив Ющенко. Також третій президент відповів, чи планує відправити свою родину за кордон, а саме до Америки. Як говорить Ющенко, він не планує цього робити. Раніше Кравчук, Кучма та Ющенко звернулись до підписантів Будапештського меморандуму. Майже 30 років тому сталася подія, відлуння якої струшує світ наразі. 5 ядерних держав зобов'язалися перед Україною поважати її незалежність та територіальну цілісність. Надання гарантій безпеки, а саме ці слова були в назві Будапештського меморандуму, під яким поставили свої підписи супердержави, стали умовою добровільної відмови України від її ракетно-ядерного потенціалу. На той час він був третім у світі, переважаючи потенціали Франції, Великої Британії та КНР. Тепер Україна може згадувати урочисті обіцянки Великої Четвірки. Ми були вдячні за те, що до меморандуму приєднався Китай, хіба що як знущання. Йдеться у тексті звернення президентів. Президенти наголошують, що ще у 2014 році Росія зруйнувала територіальну цілісність України, окупувавши Крим та частину Донбасу. І сьогодні з 3 сторін в Україну спрямована загроза подальшого військового вторгнення. Ми опинилися перед перспективою економічної блокади, енергетичної з півночі, морської з півдня. Тим часом неприпустимість економічного тиску на Україну теж була зафіксована як один із пунктів Будапештського меморандуму. Що ж ми чуємо у відповідь на такі дії від учасників угоди, на чий захист і на чию рішучість ми маємо розраховувати? Лише заклики до їхніх громадян та дипломатів тікати з небезпечної України якнайшвидше, йдеться у зверненні. Президент також наголосив, що Україна чує лише суворі попередження агресора і що він заплатить ціну. Проте вона не виключатиме «Північний потік-2» та «Свіфт». Коли 1994 року великі держави уклали угоду з Україною, вони фактично говорили: «Ми не хочемо, щоб ти стала з нами рівною. Ми хочемо зберегти свою монополію. Але ми пропонуємо тобі в обмін на справжній захист нашу справжню підтримку. Ось тобі наше слово. Чесне слово сильного». Ми тоді повірили. Хоча в тому ж 1994 році один із підписантів Будапештського меморандуму в приватній розмові сумно попереджав – вас обманюють. Сьогодні вирішальний момент, коли можна буде довести, що Будапештський меморандум не був простим обманом. Що сильний може бути чесним та сміливим. Так доведіть свою справжню силу, йдеться у зверненні президентів. До зустрічі, глядачі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок.